задати питання. Оскільки про кандидатів ми знаходимо інформацію тільки за один місяць, то можна зробити висновок, що ці вибори – тільки змагання політичних обіцянок. До такого висновку дійшли активісти громадського руху «Чесно», які в Івано-Франківську презентували огляд кандидатів та самовисуванців на посаду народного депутата по виборчому округу номер 85 з центром у Калуші. За словами представниці руху «Чесно», серед кандидатів наразі багато так званих парашутистів, тобто тих кандидатів, які з інших областей. По вашому округу балотується частина такий, так званий львівський десант, тобто виходці зі Львова, балотується велика кількість людей з Києва, от навіть є водій із Чернігівщини. Найпоширенішими обіцянками стали зниження тарифів та підвищення зарплат і пенсій. Також кандидати обіцяють припинити військові дії. Більшість програм водночас є досить стереотипними, переконують активісти. Деякі ж кандидати просто копіюють програми висуванців з інших областей та округів. А наші прикарпатські правоохоронці фіксують порушення. На сьогоднішній день зареєстровано 17 повідомлень про порушення виборчого законодавства. Одну подію зареєстровано, внесено до відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. У день голосування, а це неділя 17 липня, безпеку забезпечуватимуть близько 600 поліцейських, 166 працівників служби з надзвичайних ситуацій, близько сотні працівників Національної гвардії та майже 350 представників громадських організацій.